На Харківщині відбувся витік аміаку на державному підприємстві. Через поламку не закрився клапан скиду зайвого тиску на аміакопроводі. Про це йдеться у щодобовому зведенні про оперативну обстановку у Харківській області. За даними оперативних служб, напередодні 16 серпня о 7:26 відбувалося планове стравлення аміаку у клапан скиду зайвого тиску на комбінаті «Світанок» Державного агентства резерву України, розташованого у Золочеві Богодухівського району по вулиці Богдана Хмельницького. Із технічних причин клапан зайвого тиску після спрацювання не закрився. Несправність усунена аварійною бригадою комбінату о 8:35. Жертв та постраждалих немає, йдеться у повідомленні.